Друзі, ефір «Файного ранку» продовжується. У студії Михайло Павлен та Ірина Прокопишин. І не тільки. До нас уже завітали гості. А також у нас третя гостя, яка має дуже мало часу на розмову з нами, адже вона ще поспішає на навчання. Друзі, мова йде про Романну Павлюк, студентку Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського, а.к.а., як модно говорити, направду за сумісництвом, чи навіть не знаю, що ставити на перше місто, але міський голова міста Тернополя. Але не просто міський голова. Голова міста Тернополя, а молодіжний, так? Все вірно сказав? Доброго ранку. Справді раді тебе бачити. Дякую, що завітали. Давай ще зі мною. Так, і ще обнімашки. Поза кадром, ми коли з Романою спілкувалися, я дізналася, що її мама працює на Суспільному. Так, так. От така інформація додаткова. Я сподіваюся, не в Тернополі на Суспільному. Не в Тернополі на Суспільному. Все ж таки в іншій філії, так, в київській. Романо. Романо, зараз буде просто перелік таких провокативних питань одразу. Що зробила, що встигла? Але почнемо з простих. Коли починається ранок міського молодіжного голови Тернополя? Зазвичай починається о 7 ранку, тому що в мене є ще песик і котик, яких я маю за ними подбати. Uh-huh. От, тому я встаю десь о 7, гуляю з собачкою і до 7.30, і тоді збираюся, іду на пари. На 9 в мене починаються пари. Після 3 години, коли вони в мене завершуються, я доробляю всю роботу громадську свою, я йду в мерію, я йду в університет, адміністрацію університету, і uh-huh. вже потім займаюся такою. Скільки разів на день снідає, обідає, вечеряє, взагалі приймає їжу міський молодіжний голова Тернополя? Обов'язково я вважаю, що треба снідати. Це завжди для мене стандарт, а потім вже як вийде. От, впродовж дня, то це вже так. Коригується залежності від навантаження. Скільки разів на тиждень займається спортом міський молодіжний голова Тернополя? Я собі недавно поставила таку ціль до нового року сісти на шпагат. Ага. І я тепер кожен вечір займаюся, кожен вечір розтягуюся. Ну, це для мене дуже дивно. Які успіхи насправді вже? О. Ну, в мене залишилося ще стільки. Нового року встигнеш. Сподіваюся. Ще є більше місяця. Так. Ну, і коли лягає спати міський молодіжний голова міста Тернополя? Mm. Це мені якраз айфон видає статистику по сну. Останній тиждень. Ну, приблизно я сплю десь годин 6-5. Mm-hmm. Тобто, якщо я лягаю десь до першої години ночі, то це успіх. Спасибі, у мене все дуже приємно. Насправді, бути студенткою медичного університету це надзвичайно важко. Так, це дуже багато навчання, дуже багато різноманітних завдань. І, зрештою, чому ти вирішила бути все ж таки ще молодіжним мером Тернополя? Це ще додаткове навантаження. Що тебе змотивувало, зрештою? Дякую. Весь минулий рік я працювала як голова студпарламенту. І я плакала, я сумувала, я тішилася від цього. І коли я здала свою посаду, передала наступному голові, я така, ух, клас, типу, все. Свобода. Я більше не буду цим займатися ніколи. І прийшов тиждень, і впродовж цього тижня я ходила так, о, чим зайнятися, що робити, що я ще не зробила. Можу собі знайти місце, так? Не можу знайти собі місце. Я кажу, ні. Стану я міським головою, скоріше за все. Тобто це я була... не можу жити без цього, без цієї громадської роботи. Це було таке якесь саме чітке усвідомлення самій собі, звіт про те, що ну, не вистачає тобі так, того, як так, місце. Зараз як ситуація змінилася, все стало на свої місця, повернулася Романна, я втомилася, я плачу, чи все якось по-іншому виглядає? Ну, зараз я знову там трошечки агресую на себе, бо я дещо не встигаю, дещо ще не знаю, багато всього треба довчити, але загалом я відчуваю себе от в своїй тарілці з тими людьми, з котрими я маю бути. Це твоє? Так. Ну, насправді уминає, зрештою, процес відбору молодіжного мера, ми до того не маємо ніякої дотичності, тому цікаво, як відбувається сам процес. Що потрібно про себе розказати, можливо, які проекти подати для того, аби саме тебе обрали молодіжним мером? Ну, впродовж всього минулого року я також була як член молодіжної міської ради, просто як депутат. І ця ідея з'явилася в мене десь приблизно літом, і я почала активно працювати в цьому напрямку, їздити на тренінги, більш-менш вивчати, куди і з ким треба до кого треба приходити, щоб там вирішувати якийсь проект. І от подала свою кандидатуру за кілька тижнів до цих виборів. Обирають молодіжного мера самі вже депутати, тобто представники різних молодіжних організацій. І, не знаю, мабуть, моя
промова їм сподобалася, можливо, якісь мої ідеї припали до душі новій каденції. Чи були в тебе достойні конкуренти? От люди, на яких ти думала, от яка кількість взагалі претендувала на цю посаду? Так, нас було троє кандидатів. Зі мною балотувалася Ілона Надала і Ярослав Жданович. Ілона, вона є представницею молодіжного відділу правого сектору. І Ярослав Жданович є представником Центру науки. Обоє кандидатів дуже мені сподобалися, і з Ярославом ми мали розмову десь за декілька днів до виборів. І я взагалі тоді дуже засумувала, сказала, що ні, може краще хай Ярослав буде, він дуже компетентний, він справді дуже розумний. От тому я тішуся, що я маю змогу працювати з цими людьми. І сподіваюся, ти матимеш змогу працювати з ними і надалі. Ці люди нікуди не зникають, вони залишаються. Вони також якось причетні до управління. Так, Ярослав став моїм заступником по молодіжних організаціях. Ти взяла його під своє крило, якщо можна сказати так. Якими основними здібностями має володіти міський? Це стресостійкість, це все загальна обізнаність, чи це просто таке непереборне бажання і стремління до змін? Що ти для себе чітко визначаєш як головні якісь такі критерії, які тебе можуть? Я думаю, що це вміння делегувати правильно. От за минулий рік я зрозуміла, що як багато ти на себе не візьмеш, дуже сильно втомишся, і це не буде продуктивно. На продуктивність ніяк. Тобто вміння правильно будувати команду для мене на даний момент є, мабуть, найважливішим. От і коли в тебе є класна співпраця з цими людьми, то тобі все йде просто як по маслу. І мабуть, це відповідальність, тобто не боятися. Що зараз із командою? Команда сформована, чи вона формується взагалі впродовж цілого періоду твоєї каденції? До речі, скільки вона триває? Каденція триває цілий рік. Зараз у нас є 23 депутатів, з них троє входять ніби в правління, тобто троє заступників і ще один секретар, тобто виходить четверо разом зі мною. Зараз ми працюємо трошечки над командою, тобто у нас вже був один тренінг спільний, і наступної середи якраз ми робимо таку спільну вечерю, де ми будемо більше обговорювати наші плани на майбутнє і думати, хто що хоче з нас. Плани на майбутнє. Тим паче, коли вже наближається новий рік, це слово ще активніше вживається. Про амбітні плани. Що ти хочеш змінити, які проекти впровадити власне у Тернопіль? І сектори впливу. На що ти безпосередньо можеш впливати? Ну, ти ж зрозуміло, не цар і Бог, не можеш там сказати маршрутки з Тернополя, щезніть, там, не знаю, став, подвойся, ще там інфраструктура, театри, вдесятеро. Там. Ну, що, на що ти безпосередньо і твоя команда молода можете впливати? Ну, для мене молодіжна рада – це передусім консультативно-дорадчий орган. Тобто ми не є самі творцями проєктів, і навіть в нас в списку нашого фінансування написано, фінансування не потребує молодіжна міська рада. От, і я більше бачу свою роботу як системні якісь зміни, тобто як комунікація між організаціями, бути таким місточком між організацією та мерією, між організаціями та управлінням сім'ї, молоді та спорту і тому подібним. Тобто стати ближчою до людей, до організацій, і щоб вони відчули якусь от нашу підтримку інформаційну, юридичну, не знаю, там, по навчаннях, тренінгах, якось ось загалом так. Ну і плани. Та, в планах це якраз зробити Інстаграм, Телеграм, сторінки молодіжної міської ради, робити лекції, тренінги для самих депутатів молодіжної міської ради, тому що, по суті, саме ці люди є якимись певними лідерами в своїх організаціях. Я вважаю, що їхній лідерський потенціал треба розвивати добре, і вони будуть значно успішнішими і зможуть більше працювати і якісніше працювати саме в своїх організаціях. Романо, насправді величезне тобі спасибі, що ти сьогодні виділила час і до нас завітала, так, тому що навчання це дуже важливо і вже майже добігає до кінця наш ефірний час. Що тобі ми бажаємо? Натхнення. Тобто тримайся, це дуже важлива справа, натхнення і, власне, дійсно, вчитися делегувати – це дуже правильний момент, нам теж інколи потрібно цього повчитися. І нехай команда тобі буде надійною опорою, все вдається якнайкраще. Попереду важкий продуктивний рік, але старайся витиснути з нього якомога більше для себе, ну і зрозуміло для своєї команди і для тих, кому ти принесеш користь. Спасибі. Дякую. Спасибі тобі велике.